Доброго дня, зранку нічого не знімала, тому що сьогодні лежала, поки світла не було. Зараз машинка постирала, дуже мало прання. Таке, знаєте, рушнички, тому що вони зараз дуже швидко, ну, знаєте, як сохнуть на батареї, такий неприємний у них запах, тому я все це швиденько попрала. Тут оце, Саші, такий костюм, так до того оця ряднушка вимазується. Так що мама почала, а я закінчила. Пили смоком. Чи як ви там писали, як він називається. Все, встигли. О 12-й дали світло. Пообідали, я мамі сюди принесла їду, їжу, тому що дуже слизько. На вулиці просто каток, просто каток. Але ви думаєте, що? Я сижу там теж собі їм, коли шкрьобає. Шкрьобає. Кажу, куди ти шкрьобаєш? Вона шкрьобає. Та я потихеньку. Я кажу, ти розумієш, зараз я хочу вам показати. Що на вулиці це просто жахіття. Скло, ви бачите? Просто скло. І дощ вали, і воно не розтає. А так, знаєте, так. Ну, прошкребла. Зараз скаже, я посуду буду мити. Ну, мий. Їй потрібно чимось займатися, то хай миє. Так, Саші мого немає, десь поїхав на екзамени. Як він там, що? Переживає, якщо далеко поїхали. Він сьогодні важдіння должен здавати, ой, переживаю за нього. Ну, нічого. Я думаю, що здасть. Він не дурний хлопець у нас. Все буде добре. Зараз зателефоную, щоб я буду їхати, щоб хліба купив, бо хліба немає. Дивіться, пам'ятаєте, я оцю швабру купувала. Ну, вона така не... Ви знаєте, вона така гарна. Ну, оце як засихає, потім поки розмочиш, що... І ви думаєте, що... Зараз мама знайшла цю швабру і каже, Алла, можна я візьму як палку? Кажу, так давай палку купимо. Ні, мені це нравиться, дуже упор великий тут. І каже, вона дуже легенька. І ото вона ходить, я, звісно, на неї трошки гримаю, що вона палку ще не брала, тому що палка це вже останній, як кажуть, момент з палицею ходити. Але ви подивіться, яка палиця, я тільки помітила, ви подивіться. Яка гарна гама кольорова. Красота. Щось мама не казала, треба мамі сказати, що в тебе палиця яка патріотична. Так що такі справи. Хвилююся трішки, я хожу. Він вранці поїхав на пів восьмого. Там була зустріч групи, а де вони вже поїхали, не знаю. Я потім вам розкажу, як все це буде, як це вже буде, все тоді розкажу, що до чого. Тому що дуже довго чекали, теорію він здав давно, а це чекали дуже довго, тому чекаємо тепер Сашунчика нашого. І нічого не готую їсти. Чому? У мене є котлети печінкові, не котлети, а оладки печінкові. У мене є десерт дуже смачний, цей з манки, ще буду готувати, тому що мама взагалі в захваті, і Саша їсть. У мене є ще трішечки там рибного супу для Саші, я його не їм. Мама трішки такого, знаєте, ріденько їсть, тому нічого не буду готувати. Все будемо доїдати, що у нас є, а вже завтра будемо, як кажуть, отого, там, доїдати те, що є. Сьогодні понаходила, зроблю те відео для тієї леді, яка ходить по всім каналам, обсираючи Аллу Ковальчук. Все-таки це дуже така людина. Я зроблю обов'язково відео, знайшла її подарунки всі, от а до я лазила на чердак, тому що я сказала, що сумку всі ті я викину чи спалю. А так на чердак мама заперла, все на чердаку. Так що я вам покажу, обов'язково зроблю відео, щоб ви знали, з ким ви спілкуєтесь, коли заходять і починають там розповідати. Люди, які лазять по всім каналам, ну, по всім блогерам, які тільки є, вони шукають, вони нещасні, вони шукають спілкування. Але люди поступово, ну, спочатку вітаються, а потім люди... По коментарям, які пишуть, по манері цих коментарів, зразу розуміють, хто є хто. Тому я сьогодні кажу, мама, ну шукай мені, будь ласка, в мене, я вам покажу якось на прямому стрімі, скільки в мене там багато цієї біжутерії, які, коли знімалася я на СТБ, в мене все було своє, нічого чужого не було. І кажу, ні, шукай, Надюшкіни прикраси, дякую тобі, Надя, ну це тільки на свадьбу до Саші одівати, такі красиві діодеми, такі там,
Так що цікаво, цікаво, прямо так перебирала сьогодні. Кожен ця прикраса. Дуже багато таких прикрас там у мене є, що я можу комусь дійсно своїх подарувати, такі сережки. Я просто сережки не знімаю. У мене дуже погано вуха почувають себе. Якщо я крім золота щось одіну, це дуже-дуже погано. Тому я можу подарувати це від чистого серця. Це моє. Не з того, що мамині речі треба. Вмерла мама, і комусь треба це все віддати і сказати, що я там на мільйон купила. Я ненавиджу таких людей, ненавиджу. Тому я ж кажу, що сьогодні в мене якось так, навіть цілий день спогадів. І спогади такі чудові. Так, побалакала з вами трішки легше, але зараз піду своєму чоловікові телефонувати, щоб хліба купив. Телефон. Ви ж хвилюєтеся. Додзвонилася Саші, вони аж в кобиляках. Я кажу, ти сам їхав чи групою? Ні, сам. Ви от представте собі, скільки зараз це все коштує по такій склизоті, скільки стоїть диспаливо, аж в кобиляках. І каже, я не знаю, коли буде, тому що зараз тривога, і в нас теж тривога була. А як тривога, у нас ніхто не працює. Так що це ж там примрево, все це здається. Тому я не знаю. Каже, я куплю хліба, але не знаю, коли я буду вдома. Мені дуже це подобається. Оце, знаєте, це питання, яким він займався сам. Все через жопу. Все. Заплатив там, тянуть гроші. Оце наша така дійсність, розумієте? Сам знайшов, сам робить. Оце таке, отака робота. До Кобиляк скільки? Ну, коротше, 90 кілометрів. Почти як до Полтави. Туди обратно. От почитай, скільки він солярий з'їсть. Зараз запитуйте, що там з гірочками? Гірочки ці якісь такі карлікові. Оце дивіться, який манесенький, його ж потрібно відривати. От у мене був сорт, так, такі гарні гірочки. Дивіться, а це такі карлікові, маленькі такі. Бачите, такі гірочки. Тут прямо так багато їх. Це так, як диковинка. Тут теж дивіться. Але більше не ростуть такі манюсінькі. Але ж це огірок. Це ж огірок. Пахне огірком. А то я забуваю вам все показати. Дивіться, самий-самий при землі стовбур. І маленький огірочок поцепився ось. Іграшка така. Нема світла. Сьогодні хорошо було. До 8 години було світло. Вранці потрібно, щоб воно було. Я лежала, лежала, думала засну. Та ні, нічого не виходить. Заснуть. А знаєте, що я ще зробила? Я орхідеї, бачите, я повністю коріння одрізала. Ось у баночці одна, тому що вони такі перехилені. Так я налила сюди водички. І ось вона в мене тут, бачите, стоїть. Прийметься вона чи не прийметься? Он такий. Бачите, корінчик ось виростає. Це листок, це одломлю. Це потрібно двома руками. І цей пересадила. То, що таке тут повилазило. Тут таке сухе біля. Вибачте, не видно нічого. Тому я оце навела такий порядочок. І тут оце. Не зрізала, це цвіло. Можливо, тут пусте щось. Зараз я його туди присяду трішки. Тому що цей в мене теж такий був. Я його пересадила. І дивіться, як гарно пішли повітряні корні нові. Ну, з часом старіє. Тому потрібно пересаджувати. В основному вже такі всі пересаджували. Молодесенькі, бачите, йдуть орхідеї.